Доця, вставай. Вставай, там брата виписують вже. Ідем зустрічати братика. Ей, Соня. Брат зараз вийде і скаже, а де є моя сестричка? Де? А я скажу, вона спить. Ідем. Перший раз побачимо братика. Оп-оп-оп, давай ручку. А ти сама? І все, і до мене, до тата, обнімашки. Обнімашки? Обніматися, обніматися. Доброго ранку. Всім привіт, з вами, як завжди, Юра Стахник. І в нас сьогодні святкове відео, тому що в нас поповнення в сім'ї. В нас в родині народився мій племінник. І ми їдемо сьогодні його забирати. Приготували йому ось такі от подаруночки. Шарики це бой. І там в кульочку дещо є. Не знаю, якщо захочу показати, потім покажуть вже, коли зустрінемо племінника і заберемо його додому. Дивіться, от сестра прийшла. Ти будеш показувати? Доця, то не тобі, то братіку. Тато, що ти розказуєш, зараз я покажу. Ні, шарик хочеш. В тебе є шарик. То брата шарик. Твій шарик, от одиничка висить там. Карапуз малий. Сьогодні також ще прощаємося з нашим автокріслом, тому що передаємо естафету. Коринці вже рочок і майже скоро буде один місяць. І нарешті тепер братик буде їздити в ньому. Все, а Каролінці купимо потім вже доросле, тому що вона в ньому майже не вміщається. Хіба може ще от діду зараз нас приїде забирати, ще її сюди вмістимо якось. Останній раз. Куди діду вже приїхав? Йдемо, побігли в машину. Приїхав? Да. Приїхав дідо? Та? Знає діда. Коротше, поки ми доїдемо до племінника, до братіка, дивіться, от. Сестра вже заснула, жирафіка впустила, все, зустрічальниця вже спить. Заїхали ми вже на територію перинатального центру. Пропускають не всіх, тільки тих, хто от народив і тих, хто буде родити. Бачу, вже зустрічають малюків, там зібралася величезна купа сімейства. Каролінка вже наша проснулася. Ми мусимо ще стояти, чекати своєї черги, тому що от по черзі приїжджають по дві машини з родичами і з святкуваннями, з фотканнями. Ми, коротше, наступні. Це хоч тішить. Вирішили ми з Каролінкою прогулятися тим часом по території перинатального центру. І за рік часу, поки от Наталя народила Каролінку, багато що змінилося. Бачу, ось ці от доріжки, що тати ходили по колу і чекали, коли ж народить, і випишуть вже чим скоріше дружину, зробили ще більше. Дивись, хресна! Діду тішиться, внука побачив перший раз. Так що поки зайшли ми в цей парк, щоб його прозняти, передзвонила Ромашка і хотіла показати братика Каролінці з вікна. І зараз от вертаємося ми ще по території, пройдемося, прогуляємося. Навіть повезло з погодою, що сонце світить, хоча є такий невеликий вітерець, прохолодний. Наталя не могла не втриматися і не піти сфотографувати цих лелек, бузьки, які приносять маленьких каролінок, а для когось хлопчиків. Тут лавок більше, ніж парку 700-річ. Дивися, і дітки щось малювали. Я тобі скажу, в принципі, тут і не потрібно так багато лавок. Ну, по суті, та. І пісочниця якась от прямо, бачиш? Та тут пісочниця, там щось будуть, напевно, висаджувати. Може. Може буде дитячий майданчик? Знаєш, деколи приходять, наприклад, зі старшими дітьми, от тато, і чекає, поки мама винесе молодшу, тут бавляться. Багато що змінилося за рік. Було лише оце от коло із пісочницею, а тепер зробили повністю от ці всі доріжки і парковку. Знайшли ми то вікно життя, отак от воно виглядає з лівого боку в перинатальному. Ззаду перинатального центру є одразу магазинчик класний. Ми не знали про це, а от буквально поки чекаємо зараз на Рому, ось тут є
де роблять різні оформлення і можна ще щось докупити. Замовили ми ще більше кульок. Ну, так захотіли, щоб було їх багато. Нарешті знайшли хоч якийсь магазин, який на карантині є відкритий. І досить зручно, що от біля пологового, тобто можете скористуватися такою послугою, якщо немає ніде і не знайшли, або не вистачає часу, просто прийти сюди і докупити собі кульки. Кульки ці коштують, звичайні, по 30 гривень. Поки Наталя забирає наші шарики, дитинка хоче бігати, бавитися. Вже не може всидіти в колясочці. Куди, куди? Та ти зараз то все порозсипаєш. Цьоця тут так гарно склала. То все. Набігався я за дівчинкою, аж змучився. Там то все порозкидало. Зараз під'їдемо туди і назад все складемо. Ми цьоці зробили шкоду біля магазину. Так, давай то все назад. Ну, давай я поможу тобі вийти. Давай. Є, вийшли. Їх так багато. Дивись, спершу не випустити їх. А, прив'язані? Можете в коментарях зразу відгадати, як будуть називати Каролінкіного братика, мого племінника. Буде інтересно почитати. Все, поїхали зустрічати. Добралися ми додому. Коротше, мене кинули, щоб я розгружався помаленьку, самі потікали додому. Дивися, діду подарок приніс. Приніс якусь машинку нову. Є машинка, і вона тут мигає ще. Двері відкриваються так само, як в тих. Двері треба закрити, бо можуть вкрасти машину. Єдиний мінус, що от не дали бейбі-бокс, тобто їх не дають. Треба чекати півроку, ну, подати заявку, чекати півроку. Ось півроку пройде, і через півроку потім той одяг на кого одівати? Він же, ну, буде ніякий. Та і памперси, ті нульки, одинички вже будуть замалі. Тому, коли родити і немає бейбі-боксів, і ще брати гроші, каже сестра, що зараз дають, вже збільшили до 6 тисяч. Так незвично, таке от дежавю. Вони знову починають з хумани нульки, так як ми починали Кароліну годувати. Та, ми тебе теж годували з хумани нульки. Потім перейшли на нани, нестожени, і в кінці все-таки вибрали ту суміш, яку нам підійшла. Фрісовом або просто фрісо. Одиничка, двійка, трійка. Зараз от користуємося вже фрісо-трійка. Дивіться на тому фрісо, як Кароліна вже вигнала. То не тільки те, що молочко було. Ну так, да, і ще плюс мамине молочко найкраще. Найкраще це є натуральне молочко мамине. Там зараз дитинку передівають, наче плакає, і годують братика. Ну, годують там, і тут годують. По цілій хаті всі годують діток. Тато, будеш бавитися? Що, хочете тата? Все, все, вже поїла, вже хочете бавитися. Там до братика? Лялю передівають, то плакає. Голодна? Ляля голодна. Ниш. Сльозки зараз потечуть, що ляля голодна. Баба привела внучку показати ще квіточки які. Дивись, є тепер вже і фіолетові, і рожеві, і жовті, які гарні. Так, вона залізла в клумбу. І що будеш робити? Їй треба ті квіти. Баба, ти неправильно їх посадила. Мені треба у ту квітку до хати. Каролінка забрала в баби квіточку. То мама садила. Ну так пахне сильно та квіточка. Ну, добралися ми вже нарешті до нашого дому. Зараз поміняю от коляску з нашої туристичної на нормальну. Може Каролінка захоче зараз спати, тому що вже підходить час до спання. Хотіла за псом бігти? Так? Не встигла побачити песика? Зараз, я тоді погнав, зараз привезу коляску. Називається тато вивіз коляску, щоб дитинка поспала. Вона пішла з мамою в пісочницю. Помінялися з Наталією ролями. Я тепер вожу дівчинку по пісочниці. Я замітив, дітям дуже подобається лопатками от копати землю. Тому що от гірки, їх повністю хтось прокопав. Якісь окопи вже роблять. Що, ми йдемо до тих окопів?
Там можна провалитися. Бачиш, там глибоко. Доцю поставили нову карусель. Давай, гой-да-да. Гой-да-да. Ну і на завершення дня ми все-таки закінчуємо його із кавою. Карина, як бачите, ще не спить. Сподобався нам племінник. Він досить такий маленький, тендітний. Всім до зустрічі на моєму каналі. Па-па. Смачного.